цю книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас. Знає кожен з нас, це не кращий час. Thank you.
У районі нині свято, в імперії п'янко, будьмо гей, відзначає наш 10-й свій маленький ювілей. З нами гості з Франківська, з Києва і Львова. Насамперед я бажаю всі бути здорові. Серед нас є Василі, Марії і Миколи, тож згадаймо, як ходили колись ми до школи. Як тікали із уроків, в маняку ходили, як по госпі на машину буряки грузили, як співали в хорі, на лижах ходили, то магалсток забували, чебурек ділили. Як ходили щедрувати за латві горіхи, потім танці з патефоном повно жартів сміху. Як бігали в коляду, вчителів боялись, по заклуб із дискотеки всі разом ховались. Як любили ми Толстого, Пушкіна і Крилова, як зубрили ми байки і правила змови. Як нам мозок виїдала та російська мова, як ми мерзли в старій школі хотіли до Львова. Як на фізиці щодня щось я доводила, тепер думаю, до школи на що я ходила. Як добре спонтрували потягом швиденьким, грали в карти під вікном, мели деревень. Як налазили на комину, венце попивали, під гітару як снівали, школу проклинали. На зірницю хтось ходив, хтось на свою дружину, мріяв хтось про інститут, а хтось про машину. Чекайте, я. Як нам праці вишивали, парку загрібали, як гузики пришивали, шкарпетки латали. Ой, хтось на парті шкрябав цвяхом формули рівняння, а хтось думав на уроках уже про кохання. Ми збираємося частіше, не чекаємо дати, бо забудемо вже швидко, кого і як звати. Будьте завжди молоді, радісні, як лилії. Спілкуємося, десь мені, слава Україні. Шкода, що всі прийшли. Ну, а далі, друзі, пийте і гуляйте. Я ж вміла, ти вміла, ви ще щось додаєте. Може, щось не те сказала, чи щось пропустила. Любі мої, ти бачайте, я вже трохи пила. Може, крапку чи тире, я не там поклала. Може, крапку чи тире, я не там поклала. Вчителі, ще раз пробачте, філфак не кінчав. П'ять балів! Було дуже у віршах сказано, дуже гарно. Я попрошу налити і давайте дійсно пом'янемо, але давайте так, назвемо тих, дійсно, кого з нами немає. Нашої класної керівнички Олі Миколаївни. Так? Надіюся. Олі Петрівна. Юлія Олександрівна. Юлія Олександрівна. Так. З наших учнів кого немає? Тарас, Ігор. Кузишин Ігор і Проц Тарас. Кузишин, Проц Тарас. Все, і все. Все, а тепер з Б-класу Сенчик, Гуд. Сенчик, Василь. Мішек, Кірчик. Кімчик, Михайло. Гуд, Юрій. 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 Yeah.
радувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас, тільки юними. Ми йдемо по шляху соняшними струнами. Прощавай, рідна школа, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знову серці моїм оживе. Знову чую щось малеча, тихо-тихо так лепече, знову хтось кумедний дуже стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідна школа, скільки доріг на. Прощавай, рідна школа.